Доброї години, друзі! На 9-му каналі прогноз погоди. Які синоптичні зміни чекають на Дніпро у п'ятницю? Просто зараз розкажу вам я, Юлія Бублик. Так склалося, що початок лютого зовсім не лютий, а навпаки сонячний і теплий. 2 числа термометри Дніпра зафіксують такий діапазон – 0 градусів уночі, 5 із плюсом у день. Південний вітер вгамує свої пориви до 8 метрів на секунду, а тиск атмосфери зупиниться у межах норми. Натомість протягом доби, зокрема вночі, вранці та надвечір, містом ковзне туман. Видимість на дорогах у цей час – до 9 кілометрів. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Більшість міст області у п'ятницю осяє сонечко. Однак обійми туману відчує вся Дніпропетровщина. А у північній частині можливі ще й легкі ранкові дощі. Марганцю та Нікополю вони не загрожують. Тут буде найбільш тепло – від 1 до 7 градусів вище нуля. Вітер очікується до 8 метрів на секунду. В Кривому Розі та Жовтих Водах його швидкість аналогічна. Однак ці регіони 2 лютого значно прохолодніші. У першому з міст передбачається температура від 0 до 4 із плюсом, у другому – мінус 2 плюс 3 за Цельсія. Кам'янська і Новомосковськ матимуть на термометрах від 0 до 5 тепла. Така ж денна температура і в Павлограді, але вночі в цьому місті морозно – 1 градус із позначкою мінус. Вітрові пориви з півдня у цій частині області складуть 8 метрів на секунду, а в останніх двох містах на світанку покрапає легкий дощик. Тиск атмосфери по області триматиметься у межах норми. Це всі погодні новини на поточну годину. Бажаю всім вдалого завершення робочого тижня. Чекатиму за добу на 9-му каналі зі свіжим прогнозом на період вихідних. Побачимось! Щасти вам!